Вітаю! Як завжди у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко і про події понеділка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Утеплили фасади, встановили нові вікна, оновили дах та стадіон. У Дніпрі вперше за 30 років ремонтують спеціалізовану дитячо-юнацьку спортивну школу Олімпійського резерву номер 3. У Кам'янському визначили переможців програми «Бюджет участі». Переможцями стали 20 проєктів. На Дніпропетровщині у розпалі жнива. Експерти прогнозують, цьогорічний врожай пшениці буде ліпшим за торішній. У Дніпрі Міжнародний день шахів відсвяткували квестом. Участь у грі взяли зо два десятки найменших шахістів міста. Відкритий турнір з армреслінгу зібрав 20 атлетів із Дніпра, Харкова і Кам'янського. Вони виборювали перемогу у 5 вагових категоріях. І тепер про це та інше більш детально. Плюс 651 за добу. Саме стільки нових випадків коронавірусної недуги виявили в Україні протягом доби. Найбільше нових захворілих зафіксували в Закарпатській, Рівненській, Львівській та Київській областях. Загалом з початку епідемії COVID-19 лабораторно підтвердили майже в 60 тисяч людей. З них 1209 на Дніпропетровщині. І за вихідні, кажуть фахівці, в регіоні кількість заражених значно зросла. Протягом минулих трьох діб реєструється підвищення захворюваності на COVID-19 по Дніпропетровській області. Так, якщо 17 липня у нас зареєстровано 11 випадків, 18-го 9 випадків, то 19 липня було зареєстровано 24 випадки захворюваності на COVID-19. Було 22, стане 7. На Дніпропетровщині утричі зменшили кількість районів. Рішення про нове районування ухвалила Верховна Рада України. Після завершення усіх процедур в регіоні створять Дніпровський, Новомосковський, Нікопольський, Криворізький, Павлоградський, Синельниківський та Кам'янський райони. Відповідно, в майбутньому зменшиться кількість районних рад, а також штатна чисельність управлінського персоналу районних державних адміністрацій. Відповідні процедури по трансформації будуть виписані трошки згодом, і плануємо, що десь це станеться до кінця 2020 року, але графік буде поданий точніше у серпні місяці. Утеплили фасади, поставили нові вікна, оновили дах та стадіон. У Дніпрі триває капітальний ремонт дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 3. Він перший за 30 років. Повністю завершити реконструкцію планують до середини серпня. Оновлену будівлю та сучасний стадіон бачили журналісти відкритого. Антону 20 років, 10 із них хлопець займається легкою атлетикою. Він посідає місце у збірній Україні. Говорить, спортшкола Олімпійського резерву номер 3 для нього – другий дім. Каже, тренуватися на якісному покриттю – одне задоволення. Будь-яка тренування – це десь длиться в районі 2,5 часов. Прихожу, звичайно розмінаюсь, якісь спецупражнення, там спеціальна робота. Це може бути либо прыжки, либо штанга, либо просто біг. Как бы від тренування залежить. Все. Дитячо-юнацьку школу Олімпійського резерву номер 3 відкрили понад півстоліття тому. Капітального ремонту заклад не бачив майже 30 років. Оновлення спортшколи стартувало 2016-го. Зараз ремонтні роботи на фініші. Підрядники утеплили фасад, встановили енергоощадні вікна, реконструювали роздягальні та душові, відновили дах та стадіон. Ми маємо на сьогоднішній день практично ультрасовременну базу, яка дозволить нам практически всем 46 видам из 48 здесь проводить подготовку и тренировку. Сегодня мы имеем не только хорошие условия для тренировки, но и для того, чтобы спортсмен чувствовал себя нормально. Спортшкола номер 3 Олімпійського резерву вже 10 років поспіль лідер в Україні серед аналогічних закладів. Заклад готує легкоатлетів за 46 напрямами. Зараз там займаються 375 спортсменів від 8 до 23 років, з якими працюють 27 тренерів-педагогів. Спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з легкої атлетики, вона найкраща за результатами змагань та
осмотр конкурсу, який проводиться кожен рік в Україні. На даний час вона вже найкраща і за інфраструктурою міста, за інфраструктурою, за спортивною інфраструктурою, тому що є в Україні стадіони, є комплекси, але комунальних таких шкіл дитячо-юнацьких не існує. Завершити капітальний ремонт спортивної школи планують до середини серпня. Альона Гребельник, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Дитячим таборам бути, вірогідно, заклади дитячого відпочинку таки відкриють у серпні. В останній місяць літа міська влада Дніпра планує оздоровити майже 650 дітей. Це діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, малеча з багатодітних, малозабезпечених родин, а також обдаровані діти. На путівки з міського бюджету виділили майже 6,5 мільйонів гривень. Ймовірно, через карантинні правила діятимуть обмеження на кількість дітей, яких зможуть там розмістити. Тому батькам, які відправлять дітлахів на відпочинок власним коштом, кажуть у профільному департаменті міськради, відшкодують вартість путівок. Після прибуття дитини до міста Дніпра, після оздоровлення, нададуть до департаменту соціальної політики відповідні підтверджуючі документи про оплату путівки самостійно та про факт перебування дитини в дитячому закладі. Розрахунок компенсації буде здійснюватися шляхом обчислення вартості путівки та вартості ліжко-дня і фактично проведених дитиною днів на оздоровлення, але не більше, ніж 480 гривень на день. Конкурс підсумували, кращі проєкти обрали. У Кам'янському визначили переможців програми «Бюджет участі». Сучасні зелені зони, графіті, спортивні майданчики, медичне обладнання та ідеї з цифрової освіти. Загалом цьогоріч на конкурс подали понад 120 ініціатив. Конкурсна комісія обрала 20 проєктів переможців. Про декілька з них у нашому наступному сюжеті. Кам'янчанка Катерина перемагає у бюджеті участі вже втретє. Всі її проєкти спрямовані на розбудову території біля школи, де вона колись навчалася. Попередні ініціативи дозволили облаштувати подвір'я навчального закладу номер 34 футбольним полем та дитячим майданчиком. Цьогоріч дівчина подала два проєкти. Один з них – встановлення спортивних тренажерів. Дана школа, 34-та, це є єдиний культурний центр на селищі, і тому, коли ми реалізували перші два проекти, до нас почали надходити запити, що класно було б ще доробити вже цю спортивну зону, щоб вона вже була повноцінною, охоплювала максимальну кількість видів спорту, і щоб люди змогли після роботи відпочивати тут разом з дітьми. Другий проєкт Катерини переміг у категорії «Інфраструктура». За нього проголосували понад 1500 мешканців. Ініціатива допоможе упорядкувати пішохідну зону по вулиці Дорожня. Дівчина каже, це територія навколо школи, і вона у вкрай незадовільному стані. Багато людей кожного дня проходять, дуже багато молоді, тому що тут два магазини, які розташовані біля школи. І тому, власне, вирішили починати взагалі таке розбудовувати, скажімо так, цю інфраструктуру, вкладати ці всі тротуари саме з лицевої сторони навчального закладу. І далі, можливо, будемо ще якісь проекти коли робити, вже тоді будемо далі вкладати ці тротуарні доріжки. А от Кам'янська лікарня номер 7 участь у конкурсі бере вперше. В медичному закладі кажуть, завдяки проєкту «Не будь байдужим», який переміг у бюджеті участі, вони придбають приліжковий монітор та аспіратор. Ми дуже раді, що ми знайшли відклик у наших горожан, і горожани проголосували за нас. Нам безумно приємно. І ми раді, що ми побіділи. Нам необхідно було отримати монітор пацієнта і медичний відсос. Это очень важно, особенно в те времена, когда ночью у тяжелых больных, чтобы не пропустить и вовремя отреагировать. Цьогоріч містяни та комунальні заклади подали на конкурс понад 100 соціальних проєктів. Підтримати можна було по одній ініціативі в кожній з чотирьох номінацій. Загалом проєкти підтримали понад 35 тисяч кам'янчан. На їхню реалізацію з міського бюджету виділили майже 4 мільйони гривень. Це міські ініціативи, які повинні бути безкоштовними та загальнодоступними. Тобто це основні критерії, за якими подаються громадські проєкти, за якими вони аналізуються з самого початку. І вже потім, яким чином визначаються переможці? Звісно, за рейтингом, за голосами мешканців. 20 проєктів переможців бюджету участі планують втілити до кінця поточного року. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».
Викрали та катували. В Кривому Розі поліція звільнила двох підлітків, яких троє чоловіків майже дві доби катували в гаражі. Як встановили поліцейські, хлопців 14 та 16 років викрали в суботу ввечері. Зловмисники одягнули їм на голову пакети та посадили до багажника авто. Повезли до лісосмуги і почали мордувати. Потім побитих дітей відвезли до гаража і зачинили у підвалі. Правоохоронці знайшли юнаків в гаражному кооперативі в Покровському районі міста. Там виявили биту, ножі та пістолет травматичної дії. Одного підозрюваного поліція затримала, ще двох зараз шукають. Кримінальні провадження відкриті за трьома статтями. Коли правоохоронці зайшли до гаражу, то в підвальному приміщенні за ґратами знаходились діти з чисельними тілесними ушкодженнями та виснаженням. Одразу було викликано швидку та розпочато подальші заходи щодо затримання осіб, причетних до цього злочину. Так, наразі поліція затримала можливого підозрюваного чоловіка 84-го року народження, який зараз знаходиться у відділі поліції та надає свідчення. Обвал піску забрав життя двох людей. Трагедія сталася після опівдня в П'ятихатському районі за межами села Комісарівка. Там через сув піщаної маси у стихійному кар'єрі засипало 50-річного чоловіка та 15-річну дитину. Рятувальники витягнули їх з-під завалу, але врятувати їх не вдалося. На Дніпропетровщині в розпалі жнива. Наш регіон входить до трійки лідерів по врожаю ранніх зернових культур – ячменю, гороху, ріпаку. Наразі активно збирають пшеницю. Експерти прогнозують, цьогорічний врожай пшениці буде ліпшим, ніж у 2019-му. На Косовиці побувала і наша Лідія Дмитрашко. Жнива у розпалі. Аграрії Дніпропетровщини вже зібрали перший мільйон тонн зерна. Пан Олександр прогнозує, його аграрне підприємство цьогоріч зможе зібрати 3,5 тонни пшениці з одного гектара. Це в півтора рази більше, ніж торік. Один колосок – це 1 грам зерна. Це немного. Ну, в даний момент, я тут думаю, у нас десь 0,8, більше нету. Пшениця год сложний, була тепла зима, були осадки, тобто пшеницю воно просипалась зимою. Попри неідеальні природні умови, врожай гарної якості, розповідає аграрій. Качество зерна вище, класність зерна, процент білка і клітини в ньому більше. Пан Віталій – комбайнер. Він збирає врожай вже багато років. Розповідає, робота хоч і важка, але йому до душі. З 7 ранку обслуговуємо комбайни, з 9 починаємо косити і до 9 вечора. Врожай непоганий. Пшениця сипе під 40 центнер, може навіть на окремих полях і більше. Так що стараємося убрати качественно. Комбайнери і жнивують, і освоюють ще одну актуальну професію – блогера. Відео для соцмереж знімають прямісінько за кермом комбайна. Отак ми працюємо, все на ходу. На Дніпропетровщині вже накосили понад 710 тисяч тонн озимої пшениці, більше ніж 300 тисяч тонн озимого та майже 90 тисяч ярого ячменю. Зібрали й 24 тисячі тонн гороху. Аграрії області накосили перший мільйон тонн зерна. За цим показником регіон у трійці лідерів України. Саме по нашому регіону там дуже хвилюватись нема чого. Ми зібрали на сьогоднішній день понад вже половини запланованих площ, тобто збирання йде непоганими темпами. Тут трошки дощики нам перебили збирання, але я вважаю, що дощики теж потрібні на кукурудзу, на соняшник. Дві третини зібраної української пшениці піде на експорт до країн ЄС, в Африку, Єгипет та Азію. Лідія Дмитрашко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Вже місяць, як у Дніпрі, стартував сезон баштанних. У місті чимало торговельних майданчиків, де вже активно торгують динями та кавунами. Однак фахівці застерігають – ласувати жовтими фруктами та смугастими ягодами. Придбаними на стихійних місцях торгівлі не варто. Купувати кавуни та дині радять лише у магазинах і на спеціально обладнаних точках на ринку.
Не бажано купувати ранніх баштань, якщо вони дуже великих розмірів. Це 15, там, 14 кілограм, може і більше. Чому? Тому що, можливо, саме на ці ранні баштані були додані препарати росту чи то нітрати, і вони виросли саме таких великих розмірів. При купівлі кавунів в дитині необхідно звертати увагу, наприклад, якщо це кавуни, то хвостик повинен бути сухий. Якщо це є жовті плями на баштанних культурах, то це добра ознака, тому що це вже вистиглена ягода і вона вже можна готова до споживання. Гра на свіжому повітрі. У Дніпрі провели квест для маленьких шахістів. Його приурочили до Міжнародного дня шахів. У парку Шевченка зібралися 4 команди, загалом 24 гравці. Вони відповідали на запитання шахової вікторини, шукали заховані конверти і просто веселилися, спілкуючись з однолітками. За грою спостерігала і наша знімальна група. 10-річний Матвій грає в шахи 4 роки. Каже, за цей час познайомився з багатьма шахістами-однолітками. Сьогодні вони прийшли разом, аби командою взяти участь у квесті на шахову тематику. Ну, я просто з ними на турнірах грав, вони достатньо добре грають. Прийшов пограти у квести і Ілля. Він професійно грає в шахи 2 роки. Розповідає, вже встиг виконати перший розряд. Більше люблю рішати задачі, ніж грати. І люблю використовувати комбінації в шахматних партіях, ніж просто пасивно розвиватися. В кожній грі можна знайти щось нове і узнати щось для себе необичне і потрясаюче. Підтримати Іллю прийшов батько. Саме він привів сина в шаховий клуб. Розповідає, хлопець тренується, поступово набирається досвіду. Але іноді, жартує пан Олег, за шахівницю сина доводиться саджати практично силоміць. Маю надію, що він здобуде певні результати у шахматних баталіях. Він наразі має перший розряд, тренується, не скажу, що дуже завзято. Ну, як тренується, такі має результати. Якщо буде тренуватися більш старанно, то я маю надію, що будуть і перемоги. Спочатку знайомство, розподіл на команди, і гра почалася. Загалом організатори приготували учасникам квесту 6 завдань. Виконавши перше, команди отримують наступне. По фото вони мають відшукати місце знаходження конверту. Він – ключ перепустка до наступного етапу. А, я знаю. Пошли, побіжайте, погнали, діти. Не побіжали. Різні завдання у них, де вони повинні проходити ці квести і шукати пазли. В кінці це буде збиратися шахматна доска в виді пазла, де потрібно буде вирішити шахматну задачку. Такий шаховий квест у Дніпрі пройшов вперше. Так міська федерація вирішила відсвяткувати Міжнародний день шахів. У парку Шевченка змагалися найменші шахісти. Загалом 4 команди по 6 гравців віком від 7 до 12 років. Організатори поставили лише одну умову – гравці мали бути не вище першого розряду. З'явилася можливість вивести дітей, щоб вони одновременно і подихали свіжим повітрям, і щоб це було для них і таке, як розвлечення. У Федерації шахів Дніпра говорять, квест дуже сподобався учасникам, тому зроблять його традиційним. На згадку гравці отримали дипломи, солодощі та заохочувальні подарунки. Кристина Малікова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі визначили кращих армреслерів. Відкритий міський турнір зібрав атлетів із Дніпра, Харкова і Кам'янського. Усі учасники – виключно аматори. Вони виборювали перемоги у 5 вагових категоріях. За поєдинками спостерігав і наш В'ячеслав Куліш. Бігу! Стоп. У напруженому поєдинку 26-річний Юрій Макаров із Дніпра поступився своєму супернику і не дійшов до фіналу. Він зізнається, займається армреслінгом третій рік і ще не накопичив достатньо досвіду для перемог. Армреслінг – такий вид спорту, що якщо ти швидко не виграєш суперника в турнірній сітці, то тобі буде дуже важко дійти до фіналу. Тобто треба бути на голову сильніше, ніж суперник. І поки я недостатньо сильний, щоб виграти, і тому проіграв 2 рази підряд. На нього! Держи!
А ось майстер спорту міжнародного класу Дмитро Грумський професійно займається пауерліфтингом. Але зажадав спробувати свої сили в іншому спорті. Каже, в армреслінгу все вирішує техніка. Штанга плюс-мінус на всіх соревнованиях вона однакова. Ти знаєш свій предельний максимум, який-то вес. А здесь каждый человек индивидуальность, и, возможно, с каким-то соперником ты боролся в прошлый раз в одной технике, а сегодня вот мне соперник навязал другую технику, и у него получилось выиграть. Тут не обов'язково мати величезну масу м'язів, як у бодібілдингу. Запорука успіху армрестлера у правильній роботі кистей, наголошують фахівці. Главный акцент делается на кисть, на предплечье, развитие этих групп мышц. Вот, кисть и предплечье, оно дает 70% победы в поединке. Участь у відкритому чемпіонаті Дніпра взяли 20 атлетів із Дніпра, Харкова і Кам'янського. Спортсмени змагалися у 5 вагових категоріях. Переможців судді визначали за кількома критеріями. Здесь йде взаємозачет по лівій і правій руці. То есть сумма побед по левой руке плюс сумма побед по правой руке выводится общий знаменатель, как бы победитель в категории. Чемпіонами турніру стали 5 спортсменів. Вони отримали грамоти, медалі і спеціальні призи. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Містяни можуть зітхнути з полегшенням. Виснажлива спека відступила принаймні до кінця тижня, кажуть в гідрометцентрі. Аномальна висока температура за 37 градусів, яка спостерігалась на території області, це температурний рекорд липня, відзначають синоптики. Проте вже за кілька днів повіє прохолодою. Середньодобова температура складатиме 25-30 градусів вище нуля, а вночі стовпчик термометра не підніматиметься вище 17 градусів. А вже завтра обіцяють мінливу хмарність та короткочасний дощ. Однак шквального вітру та гроз, як минулого тижня, очікувати не слід. На найближчі декілька днів ми будемо знаходитися під впливом малогредієнтного поля пониженого атмосферного тиску з атмосферними фронтами. Під час проходження цих фронтів 22-23 липня очікуються невеликі короткочасні дощі, під час дощу гроза і пориви вітру. Температура вночі більш комфортна, чим була на початку липня. 12-17 градусів тепла, день 25-30 максимум. Тобто ті аномально високі температури, 37 і вище, які спостерігались на території нашої області 4, 5, 6, навіть 7 липня. Такою була остання інформація випуску. Бажаю, щоб у вас завжди було радісно на серці та тепло на душі. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!